Автівку, яку 3 роки шукав Інтерпол, затримали у Великій Писарівці. Прикордонники під час перевірки з'ясували, що авто викрали і вивезли до Росії у 2014 році. А тепер же ним спробували в'їхати до України. Легковий седан 11-го року випуску передали в поліцію для перевірки, а на водія склали адмінматеріали за незаконний перетин кордону.